камера снимает. У контексті розбудови центральної частини міста Пуста дуже багато зроблено, але інколи несправедливо критикують громадяни міста Пуста, що надзвичайно мало землі. І тому ми, користуючись цим, сьогодні можемо поінформувати населення міста Пуста, що і ці декілька десятків гарних сакур, які висаджені на центральних газонах площі, приукрасять і буде затишно, зелено. Я думаю, через декілька років центральна площа міста Пуста буде озеленена і людям буде комфортно, молоді, всім нам відпочивати в цьому. Я розпорту. Це буде третій.